В італійському регіоні Емілія-Романія заарештовано 16 осіб. Їм пред'явлені звинувачення причетності до мафіозної діяльності. Як вважає слідство, вони пов'язані з кланом калабрійської Ндрангети, який діє в північних областях країни. Серед основних послуг, які надає цей клан, переважають економічні – транспортування товарів, пошук робочих, позики, відкриття фальшивих рахунків для тих, хто не бажає платити податки тощо. У рейді в районі Брашелу участь брали близько 300 поліцейських. Серед арештованих – члени впливової мафіозної сім'ї Гранде Аракрі і глава міської ради П'яченци. Додам, що Ндрангета – один з найбільш могутніх організованих злочинних угрупувань в світі, який має своє відділення практично в кожній країні.